Добрий день, друзі. Я продовжую тему парогенераторів. Ми сьогодні, 17 серпня, я вам розкажу про новий парогенератор, з допомогою якого я вже, як ви бачите, отримав майже 3 літра соку. Цей парогенератор зроблений на фірмі Паротех. Він з нержавійки. Ось можете, я там підніму, я бачу, як все добре видно. Ось такий зварений з нержавійки балон об'ємом 10 літрів. Там зараз 5 літрів води. Вже працює декілька годин. Я зараз покажу, звідки йде пар, який тиск. Як бачите, у нас сьогодні і хмари є, тому сонце не весь час світить. Тим не менш, ми маємо от на цю секунду трошки більше 1 бару. Ну, а там в таблиці ви бачите 1,6 і взагалі 6 бар було. Пара подається ось по цьому шлангу червоному. Подається в звичайну пароварку, яку я трішечки модернізував. Утеплив, підвів пару знизу. А тут все так, як і повинно бути. Зараз я спробую відкрити, вам показати, що там таке. Ось, це вже яблука, груші, внизу там алича, тому колір соку ось такий дуже приємний. І на смак теж, я вже його спробував. От таким чином переходьте на сонячну енергію, використовуйте її в своїх цілях. Це не дуже важко і все це можливо. Дякую за увагу.